Da-da-dum! Еще не родила? Нет. Почему? Покатяну. Сюда. Так. Короче, давайте. Ну надо мене знімати, у мене діла. Дивися, можеш сходити зі мною туди, на той город, і показати, з якого боку і куди мені що садити? Мам, допоможи! Та з'їжджай просто, що ти хочеш? Тата, як користуватися цим агроволокном? Угу. І цей. Ти не будеш чекати, щоб урали? Та я не знаю, чи... Ні, ну ти мені хоча б покажи, щоб я собі розуміла. А вони точно мені поле зорять? Okay. Ну з Тамарою треба говорити. Так. Ти підеш зі мною? Сідай попісень там, в куточку. Вон туди йди, в куточок і попісень. Баганий голіх! Баганий голіх! Зарізається! Вони тільки за мою дарину. Покажи. Дивись, ну ласка. Оце здорованисько. А красива яка. Не видно її там в темряві. Ні, а вона ж чорна. Оце то да. А це хто? Це самочка. Це просто... мельхіор. Ага. Я все забуваю. А у мене такі вони дрібніші в сторіні. Вони ще старші від тих викуплених. Зачу вам хорошого дня і на цьому. А сапочку ти принес? Блін, я йшла з нею. Зараз принесу. Що, як ти? Класно. Home sweet home? Та я так і зрозуміла. О, бачиш, що робиться. Дай Бог, щоб був дощ. Побільше, пересніше, щоб не заболило. Ну, я сьогодні красиво чорнобривчики посадила. Чудово. Хай би воно. Все, я тоді сапку принесу зараз. Мені ж треба погуляти? Звичайно. Ну, ой, розкажи, що забери це, будь ласка. Зараз. Ласику, дощ іде. Неси травичку до хати, не треба, щоб вона мокла. Га? Іди сюди. Не йде. Власик, іди сюди. Чекай, заходь. Вставай. Сядь. Thank you.
Власик обережно. Куди, дощ? Обережно, слизьке, слизьке. To do.